Із 82 будинків міста за один день зареєстрували 12 пошкоджених покрівель. Працівники комунального підприємства кажуть, ще з самого ранку двірники почали повідомляти про наслідки буревію, а вже протягом дня поступали скарги від мешканців. Для того, щоб відремонтувати дахи, чекатимуть сприятливіших погодних умов. Найбільше в нас так появилося по рулонній покрівлі, це Калузька 8-10. Там приблизно по двох квартирах, там є 120 квадратів на Калузькій 8 і десь до 130-135 квадратів, то є Калузька 10. Це зірвало повністю рулонне покриття, яке треба ґрунтувати, яке треба двошарово перекривати. Треба наявність матеріалів, треба час і треба в першу чергу погоди. Тому що при такій погоді, при вітровій погоді, наприклад, 124 підняти вишку я не підніму. Збитки поки підраховують. Втім, коштів на ліквідацію наслідків негоди у міській казні поки немає. Буду складатися кошториси, напевно, на рівні міської ради будемо вирішувати питання, як будуть виконуватися роботи. Стан будинків у місті комунальники перевірятимуть і надалі. Інна Тучак, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «Раї».